мала хліб. Щоб не відродився Сталін, бо ви йдете українець на українця. Добре, не забувайте це. Не забувайте, ми не хочемо, щоб наші діти мали голод. Ми хочемо, ви кажете, що ви є дуже яка порядок і законно. А скажіть, будь ласка, хто дав закон на заборону страйків? Хто дав повноваження директору ринку виконувати роль законодавчої гілки влади, тобто парламенту? Може ви що запитали? А як ви до відповіді входите? Я працюю. Ви хто відповідаєте, що берете взятку? Я працюю. Щоб дитина мала де заробити? Я працюю, і в мене діти. На хліб. І в мене старенькій мамі на лікарства, які не хватає пенсії. А пенсію мамі дала держава ваша. Держава?